станьмо побожно, вислухаємося те Євангеліє, мир усім і духові твоєму. Від Івана святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Рече Господь своїм ученикам: нині прославився Син Чоловічий, і Бог прославиться в ньому, а ще Бог прославиться в ньому, і Бог прославить його себе, і аби є прославить його. Слава тобі, Господи, слава тобі. Господу Ісусу Христу помолимось. Господи, помилуй. Пресвятій Троїці помолимось. Господи, помилуй. Пресвятій Богородиці помолимось. Господи, помилуй. І всім святим помолимось. Господи, помилуй. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє воскресіння Твоє славимо. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє воскресіння Твоє славим. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє воскресіння Твоє славим.